Обмін досвідом та професійними знаннями. З ініціативи Міждержавного комітету роторі-клубів «Україна-Ізраїль», волонтерського руху «Допомога» та ізраїльського роторі-клубу «Ешкелон». Четверо українських лікарів будуть місяць стажуватись у медичному центрі «Барзілай» міста Ешкелон. Участь у проєкті взяли троє представників від роторі-клубу «Тернопіль» та один від роторі-клубу «Ужгород». З першого дня стажування українські медики отримали допуск до проведення операцій. Спонсор показу – Валерій Павловський, генеральний директор виробничо комерційної фірми «Електропромремонт». Ремонт електродвигунів будь-якої складності – до 10 МВт. Добрі справи примножуються. Долучайся!